Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Розповімо про події, які сталися сьогодні в місті та в області. Я Наталя Забезнова. На початку коротко про головне. У Миколаєві теплогенеруючі компанії почали запускати котельні. Коли батареї миколаївців стануть теплими – далі у випуску. Як ремонтують Ляутське місто, на якому етапі ремонтні роботи, розкажуть наші журналісти. Про ці та інші події більш докладно. Другу добу середня температура у Миколаєві тримається менше 8 градусів за Цельсієм. Теплогенеруючі компанії запускають котельні. Коли миколаївці відчують, що батареї у їхніх будинках стануть теплими, ми поцікавилися у профільного заступника міського голови. По котельним облтеплоенерго. У нас 102 котельні, 94 запущені. Щодо котелень теплоенерго, у нас 102 котельні, 94 запущені на сьогоднішній день. Триває робота з запуску інших котелень. Сьогодні зранку була розпломбована котельня у нас на Миколаївській ТЕЦ. Вони вже почали прогрівати котли і будуть потихеньку запускати тепло. На сьогодні у нас вже 600 будинків. Будинкових систем вже почали подавати тепло. Нам ще залишилось майже 900 систем. Але з них більша частина залишається ТЕЦу. Десь ми очікуємо, якщо не буде серйозних великих аварій у мережі, то десь наприкінці тижня миколаївці відчують тепло в своїх будинках. Дуже багато скарг на те, що в школах холодно. На жаль, це більшість шкіл і садочків, які знаходяться на лінії ТЕЦ. ТЕЦ, як я вже говорив, тільки сьогодні розпломбували котельню, запускають тепло. Тобто сподіваємось, що до кінця тижня буде і в школах, і в садочках тепло. У Миколаєві триває ремонт Аляутського мосту. Підрядна організація замінює два аварійних понтони на нові та проводить локальні днопоглиблювальні роботи. На Аляутському півострові дислокується один з окремих батальйонів морської піхоти. Розташовані дачі, є житловий сектор. Переправа з двома аварійними понтонами – єдине сполучення з півостровом. Ну, як? Ну, як посадка є чи ні, вище, нижче. От як кажуть, просто машина, двадцятка, значить, їм погано переміщуватись. Доїхали до мосту. Не всі водії таксі погоджуються перетинати мостову переправу. До початку заміни понтонів міст не лише тонув. На погоду, значить, якщо він підіймається, то не будь-яка машина може проїхати. От я їду, я днищем дряпаюсь зараз, цей сам міст. А коли нормально, особливо влітку, міст опускається і можна проїхати більш-менш нормально. Аляутська водна переправа знаходиться на балансі комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг». Замінюють перший та шостий понтони. З них останні два роки постійно відкачували воду. Виготовлення та встановлення цих понтонів обійшлося у 950 тисяч гривень. Понтони були доставлені сюди машиною. Краном були завантажені у воду. Їх відбуксирували на місця подальшого знаходження. Кран тут не застосовувався для підводу цих понтонів. Просто притоплювався, заводився під підводну конструкцію, і потім відкачувалася вода, і він підіймався. Заводився на місце, і відкачувалася вода. І все. Вони просто їх закріпили під пролітну будову. Шостий понтон вже встановили. Він перший від Аляутського півострову. З першим ще працюють. Тут відбувається розмивка ґрунту під першим понтоном. Тут маленька глибина. Коли ми поставимо новий понтон, вантажівки військові притиснуть його об камені. Щоб він об камені не пробився, ми робимо днопоглиблення, вимиваємо каміння, щебень, щоб вистачало глибини, щоб понтон грав. Підрядник планує закінчити роботи з понтонами до кінця тижня. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні Генеральний прокурор України Юрій Луценко на засіданні Верховної Ради заявив, що подає у відставку. Прокурор просить розглянути його заяву протягом тижня. Тому, щоб не було жодних сумнівів, що за владу ніхто не чіпляється, я сьогодні подаю заяву про відставку президента України. І ви в парламенті маєте розглянути це питання. Прошу це зробити цього тижня. Я свою роботу робив і буду робити. Все, що я обіцяв Катерині Гандзюк в лікарні, робилося і буде робитися. Але двовластя в країні, коли правоохоронну систему знищують бездоказово, навіть за розкриті злочини, я собі допустити не можу.
Як глава правоохоронної системи сьогодні подам заяву, а вам вирішувати, чи Мустафа Найєм буде керувати слідством і встановлювати з екранів телевізора винних, чи правоохоронні органи, які несуть за це кримінальну відповідальність. Дякую за увагу. У Верховній Раді провели рейтингове голосування щодо заяви генерального прокурора Юрія Луценка про відставку. Його підтримали тільки 38 депутатів з 332 зареєстрованих. Заяву не прийняли. Сьогодні на вулиці Троїцькій у бензовозі розгерметизувалася цистерна. На проїжджу частину розлилося паливо. За перетином з вулицею Новозаводською біля заправки водій наїхав на стовпчик, який йому пробив цистерну. Не помітивши, що сталося, водій продовжив рух у напрямку авторинку, залишаючи за собою паливні плями. Паливо розвелося на перехресті. Для обробки плям забулося 250 літрів сурбуючої суміші. Також плями обробили піском. Наслідки розливу палива ліквідували рятувальники, дорожні служби, робітники ЕВО «Автодоріг». Сьогодні о 2 годині ночі у офісі на вулиці Потьомкінська сталася пожежа. Після того, як спрацювали детектори диму, охоронці викликали рятувальників на місце події. Прибуло відділення пожежно-рятувальної частини 12 людей особового складу та 3 одиниці техніки. Рятувальники повністю загасили вогонь за півгодини. Травмованих немає. Попередня причина займання – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електропобудових приладів. Протягом місяця військовослужбовці Миколаївського відділення батальйону морської піхоти проходитимуть курси інтенсивної підготовки в рамках роботи об'єднаної багатонаціональної тренувальної групи. Курси триватимуть до 15-16 грудня у Старичах. Про підготовку військових докладніше розкажуть наші колеги з ТРК «Бриз». Розпочався 55-денний курс із АЗІВ – індивідуальної підготовки бійців. Один із таких базових тактичних прийомів – робота у двійках. У полях цей елемент морські піхотинці виконують десятки разів, поки взаємодія пари не стає досконалою – пересування швидким, а усі мішені уражені. Тренуються бійці в різних умовах, зокрема і серед густого лісу. Тут серед завалів та хащ за кожним деревом може ховатися ворог. Противник нас встановлений на підйомниках нового зразка, який може ховатись мішень за дерево. Тобто, якщо в нас тут стоїть дерево, отак мій кулак, то мішень виїжджає і швидко ховається. Тобто час підйому мішені дуже швидкий. От, і вони повинні так само тим самим навчитися, що швидко уявляти противника. Знання тактики бою у лісі морським піхотинцям знадобляться, переконують інструктори. Знання того, що потрібно правильно займати позицію, укриття і швидко виявляти цілі противника, вести по ним вогонь, вони потрібні для будь-якого роду військ і для морської піхоти. Їм дуже подобається ця вправа, і більшість військовослужбовців навіть просять виконати її ще раз, незалежно від того, добре вони її здали зараз чи ні. Пересування у двійках – тактика не така проста, якою здається на перший погляд. У реальному бою найменша помилка може коштувати життя. Тут кожна секунда вирішальна. Важливо, щоб не вести перехресний вогонь, коли противник знаходиться попереду тебе. Якщо закинуться набої, в такому випадку мій товариш мене допоміг прикривати. Іноземні інструктори зі Сполучених Штатів Америки та Литви в ході тренувань діляться знаннями, отриманими в Іраку, Афганістані та інших гарячих точках. Такі поради поглиблюють бойовий досвід українських морпіхів, які натомість доповнюють їх власним досвідом бойових дій на сході України. Вони наводять приклади, у яких бойових діях вони приймають участь, ми наші приклади і знаходимо розуміння, обдумуємо різні варіанти дій, як працюють вони, як працюємо ми. Інтенсивні щоденні тренування дозволяють військовим із різних країн не лише поглиблювати військово-професійні знання, але й краще розуміти один одного. Старший лейтенант Шрам, я намагаюся вивчити українську мову, but я знаю трошки українську. Українці надзвичайно професійні та патріотичні воїни. Вони перевершили всі очікування. У вас дивовижна країна, яку українці щиро люблять.
Після складання заліків морські піхотинці перейдуть до тренувань на взводному та ротному рівнях, в ході яких протидіятимуть ворожим засідкам, здійснюватимуть марші та долатимуть водні перешкоди. Завершиться міжнародне тренування навчанням цілого батальйону, штаб та підрозділи якого при протистоянні умовному ворогу діятимуть виключно за процедурами НАТО. У Миколаєві завтра, 7 листопада, о 13-й годині у парку Ліски комунальне підприємство «Миколаївські парки» буде висаджувати сосни. Про це повідомила директор комунального підприємства «Миколаївські парки» Вікторія Андрієвська на своїй сторінці у Фейсбук. Запрошуються всі охочі. А на честь донорів у Миколаєві висаджуватимуть алею життя. Ініціатор ідеї – жителька Миколаєва, яка перенесла пересадку серця – Ксенія Щеголь-Науменко. Висадка алеї відбудеться у суботу, 10 листопада о 12-й годині на території Миколаївської обласної лікарні за адресою Київська, 1. Висаджуватимуть дерева будуть люди, які перенесли пересадку органів і живуть завдяки цьому. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.